Чернівці попрощалися сьогодні з десантником Дмитром Костенюком. Військовослужбовець 80-ї окремої десантно-штурмової бригади загинув 5 днів тому на Приазові біля Широкиного. Бойовики під прикриттям мінометів та протитанкових гранатометів намагались провести розвідку боєм. У відповідь українські воїни, серед яких був і Дмитро, відкрили вогонь та змусили відступити ворожу піхоту. Утім, під час обстрілу Дмитро Костенюк зазнав тяжких поранень. Помер він вже в лікарні. Рани виявилися несумісними з життям. У десантника залишилося двоє маленьких дітей – 3 та 4 років. Надали першу медичну допомогу, доставили в шпиталь, але, на жаль, старший солдат Костенюк Дмитро Степанович велику кількість поранень отримав і відкрита черепно-мозгова травма була. І життя просто не могли спасти.